В Австралії під час тренувального польоту розбився легкомоторний літак. На борту були троє пілотів, усі загинули. Їхні тіла і рештки літака знайшли за кілька кілометрів від аеродрому міста Ренмарк на півдні країни. Серед ймовірних причин аварії – несправність двигуна і погодні умови. Людську помилку виключають, адже усі троє були досвідченими пілотами.